У 111-й школі у кабінеті, де були учні та вчитель, впала частина стелі. Відомо, що ніхто не постраждав, а тих, кого зачепило уламками, оглянули лікарі. Інцидент не вплинув на роботу закладу. Всіх учнів перевели в інші кабінети. За інформацією адміністрації школи, навчання у цьому кабінеті припинено до ремонту, який розпочнуть вже 30 листопада. У міському департаменті освіти зазначили, що обвал стелі ніяк не пов'язаний з дахом школи. Штукатурка впала на другому поверсі триповерхового корпусу. Кабінет, в якому сталася ця подія, розташований на другому поверсі трьохповерхової будівлі, тому ніякого відношення до стелі закладу, до даху закладу цей кабінет не має. І хочу відмітити, що в цій школі жодних проблем з дахом немає. Його ремонтували нещодавно і він є цілком справним. Наразі комісію з огляду будівель буде проведений складений акт. Явних ознак причини такої ситуації в закладі не було і нічого не передвіщало цієї ситуації.